коли бойові дії близько, вже от в твоєму місті відбуваються, тоді вже люди дуже хочуть виїхати, але тоді вже не завжди є змога. І дуже-дуже багато людей загинуло таким чином. В Константинівці вулиці стеляні трупами. Цивільних, військових. І я особисто це бачив. Тому всі, хто слухає, я закликаю, евакуюйтесь, поки є змога, бо це ваше життя. Якщо бойові дії наближаються до населених пунктів, місцевим жителям пропонують евакуюватися. Якщо загроза зростає, евакуація стає примусовою. Організований виїзд стає життєво важливим, оскільки найчастіше це єдиний шанс на порятунок. Як відбувається евакуація цивільного населення в Україні, куди виїжджають врятовані люди і на яку підтримку можуть розраховувати, а також хто та як проводить евакуацію. Про це сьогодні говоримо з волонтером і капеланом Вадимом Гейком. Вітаю вас. Вітаю. І, звісно ж, мій колега Владислав Красніцький доповнюватиме нашу розмову практичними кейсами соцмереж. Так, вітаю, Олено, вітаю, Вадиме. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка інфо. Як із цим жити». Ми говоримо про складні кризові ситуації просто і доступно. І шукаємо практичні опори, які можуть полегшити життя тут і зараз. Отже, почнімо, напевне, одразу з того, яка ситуація в нас з евакуаціями, тому що час від часу лінія бойового зіткнення зміщується і, відповідно, населені пункти отримують сповіщення про те, що оголошується евакуація. Тому, передусім, коли вона оголошується, як саме, за яких умов і якою саме вона буває? Якщо ми говоримо про евакуацію, то давайте розділимо евакуацію і примусову евакуацію. Евакуація в зоні бойових дій триває з початку повномасштабного вторгнення. Вона безумовно просто існує, тому що якщо загроза, виїжджайте. Так. Є служби, є волонтерські організації, які централізовано це роблять. А коли ми говоримо про евакуацію вже прямо з гарячих точок, там, де примусова евакуація оголошується, це вже зовсім інша ситуація. Якщо, наприклад, виїхати з умовно того ж Краматорська зараз можна спокійно, з речами забрати своє майно, то з Дружківки вже такої змоги немає. Перебиті всі мости, заїзду немає. Всі люди, які ще можуть ходити, там мобільні, то вони можуть вийти, а всі лежачі, маломобільні, вони заручники. Треба буде заходити, ризикувати життям, виводити їх або виносити. І це вже дуже-дуже сильно все ускладнює. Ситуація з евакуацією на сьогоднішній день така. Якщо говорити про різні напрямки, ми розуміємо, що це і Сумщина, яка зараз широко додалася, це Харківщина, і Дніпропетровщина, частково Херсонщина, Запоріжжя. Багато в нас насправді місць, звідки ці евакуаційні шляхи пролягають. Наскільки складно їх розробляти? Чи це робиться заздалегідь, якщо вже очевидна ситуація, що доведеться ось цю примусову, зокрема, оголошувати, або ті шляхи, якими користуються всі, хто має можливість ще виїхати добровільно, так назвімо цю евакуацію? Я можу казати особисто за нас, як ми працюємо. Ми, наприклад, займаємося евакуацією ще з київської компанії. Ми в Бучу, в Ірпінь в окуповану заходили, виводили звідти людей. Потім перемістилися на Донбас, Сєвєродонецьк. Потім був Бахмут, потім Часів Яр, Лисичанськ після Сєвєродонецька був. Тобто ми починали з самого початку, і якщо так широко відповісти, то спочатку евакуація вона була безпечною. Не було дронів, не було такої великої небезпеки. Десь росіяни на щось очі закривали. Ми в них з-під носа забирали людей. А зараз евакуація дуже небезпечна. Моя команда, ми не працюємо десь на Сумщині, на Херсонщині, яких ми не знаємо. Ми працюємо тільки в тих містах, які ми гарно вивчили, де ми знаємо всі дороги, знаємо альтернативні шляхи, знаємо, де можна сховати машину, знаємо, де є підвал, щоб можна було сховатися. Ти їдеш, обстріл, і ти маєш сховатися, ти маєш все знати, маєш знати гарну територію. Ми гарно комунікуємо з військовими, вони нам дуже допомагають. Вони нам допомагають заїхати, допомагають виїхати інформативно. Летить, не летить, небо чисте, не чисте. Тому це не просто так, що ми сіли, а давайте поїдемо когось вивеземо. Ні. У нас навчання проводяться постійно, ми вчимося стріляти по дронам, ми вчимося аварійній їзді.
Ми вчимося такмеду дуже, бо дуже часто приходиться рятувати людину по дорозі. Це як професія вже. Коли ви приїжджаєте на місце, чи завжди люди чекають вас, коли подають знак, що вони готові виїхати? Чи вони залишаються на місці і керуються тим правилом, що я тут народився, я тут і помру? Літні люди, їм дуже тяжко. Їм дуже тяжко покинути свій дім. Буває таке, що вже зв'язку немає, як в Дружківці зараз. Да? Дзвонить там донька, поїдьте, заберіть мою маму, дає адресу, тобто мама нічого не знає. Ми їдемо, мама каже, я нікуди не поїду, це мій дім, я тут помру. І ми от такі, як між молотом і наковальні. Потім ми виїжджаємо знову, передаємо цю інформацію доньці. Донька плаче в істериці. Ми вже трошки навчилися з цим працювати, ми вже знаємо, що робити. Це і психологія, і ви як капелан, напевне, теж розмовами з людьми переконуєте їх? Так, ми розмовляємо з людьми. Ми можемо на одне місце приїхати 3-4 рази, просто розмовляти, там у нас прям відносини вже з людьми з'являються. Просимо доньку, запиши якесь голосове. Ми приїжджаємо, включаємо це голосове, мама слухає, плаче, там, її серце це торкається. Вона каже, я без речей не поїду. Добре, кажу, давайте, що ви хочете забрати? Ми оце грузимо цих котів, собак, речі, пралки. Все для того, щоб людина поїхала. Нам важливо не просто вивезти людину, а надати і психологічну, і духовну допомогу. Бо всі їдуть з великим болем. Я думаю, кожен з нас може уявити, що дуже нелегко йому буде покидати свій дім, в якому він виріс. І ми намагаємося цей процес зробити максимально безболісним. Ми намагаємося з добром говорити до людей, бути лагідними з ними, погоджуватись, не кричати, не шарпати. Коли наближення лінії фронту спочатку, можливо, не настільки відчувається, і люди, поки не прилітає, вони залишаються до останнього. Наскільки на темпи евакуації впливає ось це наближення, наскільки люди охочіше погоджуються і чи одразу зростає ця кількість в рази? Я за свою роботу, за свій досвід, який я маю з початку повномасштабного вторгнення, зрозумів одне, що є декілька фаз. От коли війна вже наближається, це так десь там вибухи вже 20 кілометрів від твого дому, ти чуєш, перша хвиля виїжджає. Потім, коли вже прилітає десь біля будинку твого, там от до сусідів прилетіло, когось вбило, там повідрувало руки, ноги, людина це все побачила, наступна хвиля. І вже остання хвиля – це вже коли бойові дії близько, вже от в твоєму місці відбуваються, але тоді вже люди дуже хочуть виїхати, але тоді вже не завжди є змога. І дуже-дуже багато людей загинуло таким чином. В Константинівці вулиці стеляні трупами. Цивільних, військових. І я особисто це бачив. Тому всі, хто слухає, я закликаю, евакуюйтесь, поки є змога, бо це ваше життя. До речі, пане Вадиме, на підтвердження ваших слів щодо ось таких хвиль евакуації, я знайшов кілька дописів у соцмережах різних користувачів з різних регіонів. Ось, до прикладу, допис з Дніпропетровщини. На днях у нашому місті через погіршення безпекової ситуації оголосили примусову евакуацію сімей із дітьми. Як правило, за декілька місяців після такої оголошують загальну для усього населення. Ситуація така. Є батьки, яким потрібно виїхати з власного будинку, а отже, наявність тварин. Тому ідеальний варіант – це десь оселитися в якомусь селі. Ще один допис – це вже Сумщина. Друзі, порадьте, будь ласка, якесь селище під Києвом, куди можна переїхати мамі Сумської області, живе біля кордону з Росією. Ситуація стала дуже складною. Ще один допис, знову ж таки, Сумщина. Моя сім'я Сумської області потребує евакуації. Це батьки мого чоловіка. Чоловік сам військовий. І зараз усіх прошу допомоги для його родини. Ситуація стає максимально критичною. Ви самі бачите, що зараз відбувається в Сумах і області. Ви згадували, що ви працюєте в іншій локації, в іншому регіоні, але ось Сумщина дуже активно зараз пише і, звичайно, багато коментарів. Згадана вами Дружківка, так само Слов'янсько-Краматорська агломерація. Ми ще обов'язково сьогодні їх згадаємо в коментарях. Географія досить таки різна, але бачимо, щойно стає небезпечніше. Ось та градація небезпек, про які ви згадували, люди починають думати про евакуацію. Так і є. Інстинкт самозбереження працює як-не-як. Але краще б він спрацював, мабуть, трошки раніше, щоб було легше і евакуювати, бо це ж ризик зростає для тих, хто евакуює. Я хочу сказати, що є дуже багато особисто в мене щасливих кейсів. Коли ми вивезли людей,
Вони знайшли житло. Ми допомагаємо людям знайти житло. Ми не просто вивозимо. Я коли вивожу людей, я намагаюся хоча б на декілька місяців про них потурбуватися. Знайти житло, знайти продукти, якусь гуманітарну допомогу, попіклуватися про дітей, щоб там у дитини був психолог в перший час, щоб було все необхідне для дитини. Тобто ми не просто вивезли на вокзал з Дружківки в Краматорськ, і все, ідіть собі там, куди знаєте. Ми намагаємося допомогти. Кому є куди їхати, ми допомагаємо з білетами, з усім. Ось. І з приводу того, що евакуюватися раніше, це в тебе менше стресу, і ти можеш реально налагодити своє життя. У нас є сім'ї, яких ми вивезли, вони вже народили дітей, вони купили собі будинки, квартири, побудували бізнес. У нас навіть є такий кейс, коли ми вивозили 2 сім'ї разом, поселили їх в одному шелтері, вони подружилися, молоді люди одружилися і вже народили дитину. Це класно, і дуже багато класних кейсів. Да, є у людей стрес, там багато хто з Донбасу каже, нас там не ждуть, кому ми там потрібні. Давайте будемо чесним, дійсно, кому ви потрібні, людина має сама куювати своє щастя, але дуже багато по дорозі добрих людей. Дуже багато допомагає благодійних організацій, церков, християн. І якщо у людини є бажання, вона завжди стане на ноги. Державні інституції так само працюють. Загалом, якщо підсумовувати цю частину нашої розмови, слід зауважити, що типи евакуації можна розділити на 3 умовних напрямки. Тобто це добровільна, яка починається заздалегідь, коли людина розуміє, або люди, сім'я розуміють, що загроза зростає, потрібно виїжджати. Є обов'язкова і є вже примусова, коли загроза безпосередньо в населеному пункті. Тобто добровільна за бажанням, обов'язкова все ще передбачає право на відмову, хоча зустрічала, що обов'язкове письмове підтвердження того, що ця відмова є, і примусова стосується родин із дітьми. Але оскільки діти самі не можуть відповідати за свою безпеку, то це додаткова відповідальність для батьків. І тут змоги відмовитися вже немає. Ті, хто не мають дітей, і надалі можуть не погоджуватися на виїзд. Але якщо у вас вже оголошена примусова евакуація, то слід виїжджати. Навіть оголошення обов'язкової евакуації – це вже дуже небезпечно. Як сказав наш гість, життя – найцінніша річ, і це потрібно зважувати у своїх рішеннях, у своєму подальшому виборі. Коли оголошується евакуація, як це відбувається інформаційно? Людей попереджають, вони десь самі шукають цю інформацію. Як виходять на вас особисто? Через Google пошук знайшли організацію будь-яку, набрали, допоможіть? Сама евакуація загальна, з зони, там, скажімо, з регіонів, де проходять бойові дії, вона оголошена вже з початку повномасштабного вторгнення, і вона триває. Тобто всі люди, які хочуть, вони можуть бути евакуйовані. Як це відбувається? Це оголошує військова адміністрація, і там є певний алгоритм дій. Там вже повідомляє вона, де саме, як саме можна евакуюватися. Одна організація, вона сім'ї з дітьми вивозить з речами. Приїжджає велика машина 5-тонник і грузить всі речі. Це дуже класний кейс, це безкоштовно. Ми теж так робимо. Коли вже примусово, це теж оголошує військова цивільна адміністрація. Це може бути якийсь район міста, це може бути вулиці міста. От, наприклад, як в Краматорську зараз оголошили не весь Краматорськ, а певні вулиці. І ми от буквально перед тим, як їхати сюди, в четвер я евакуював дитину з такої вулиці, і ми просто отак вели дитину і відстрілювались, бо дрони прилетіли ворожі, і ми мусили по них стріляти прямо от перед дитиною. А батьки? Батьки йшли поруч. Йшли поруч, у хлопчика немає мами, там його тільки тато виховує, і бабуся з дідусем. І це реально дуже небезпечно. Ми до них приїжджаємо, щоб ви розуміли, у нас є проект такий «Майстерня добра». Ми приїжджаємо другий рік до них. І на основі цього вони погодились. Так би вони ще сиділи. От я приїхав з нею говорити, ми стоїмо, говоримо, і прилітає дрон ворожий. Я кажу, ви ж бачите, дрони літають. Це небезпечно для дитини. Вона каже, так, а він звик. Він звик, каже, йому навіть подобається, він ходить, розглядає їх. Тобто там вже, коли людина от знаходиться довго під час в зоні бойових дій, вже, знаєте, воно як такий ефект теплої ванни. Вона вже перестає боятися. Деформується сприйняття, Деформується, реальності. оці інстинкти, і вона вже сприймає, що це все нормально і все окей. А насправді це
Це зашквар. До речі, про Краматорськ ви вже неодноразово згадали це місто, і в мене є декілька коментарів саме про те, як люди намагаються дізнатися, як евакуюватися з Краматорська. Один із користувачів пише: чесно, я в розпачі, позвонив дізнатися про безкоштовний виїзд із Краматорська. Відповідь була такою: якщо евакуюватися, мене можуть поселити в місце для внутрішньопереміщених осіб, а кота доведеться віддати в притулок. Я не можу так вчинити. Ще одна користувачка пише: шукаю, куди і як вивезти бабусю з татом із Краматорська, але достатньо просто в пошуку Google ввести евакуація з Краматорська, то покаже усі телефони, тим паче окремо для тих, у кого є тварини. Про, до речі, Покровську ще агломерацію знайшов допис. Нещодавно люди виїжджали, відносно нещодавно, з цієї агломерації з 2 собаками, 5 котів, 5 кошенят. Речі ніякі не забрали, забрали тільки тварин. І ось дуже багато коментарів, коли люди обирають, що брати з собою. Якісь речі, які цінні для них, чи тварин. Для багатьох стає перепоною, що не можна виїхати з тваринами. Ви особисто і ваша команда забираєте з тваринами. І щодо речей, хтось, скажімо так, не наважується евакуюватися, тому що розуміє, я можу взяти там умовно якусь сумочку і все. А що ж робити з тим, що там наживали десятиліттями? Вам лучше выйти, видно, да? А скажіть, а чого корову не захотіли на м'ясо віддавати? Она как начала плакать, когда приехала, Забрали мешок, чтобы покупать. Слезы такие бегут, я не смогла. Що стосується нас і тварин, ми заохочуємо брати тварин. 4-й рік я живу в Краматорську. Я сам київлянин, але з початку повномасштабного вторгнення я переїхав в Краматорськ. У нас там є будинок, от я там живу, то я дуже добре знаю цей вайб краматорський. Стосовно тварин, ми навпаки заохочуємо брати тварин. Це тяжко, це важко, але люди, які виїжджають зі своїми тваринами, їм набагато легше. Це дуже-дуже такий крутий антидепресант для них. І тим більше людина, яка покинула свій дім, залишила свою тварину на призволяще, вона себе зрадником вважає, їй ще в 2 рази важче. Тому ми заохочуємо. Це тяжко знайти житло. Тяжко. У нас купа цих переносок, вони займають купу місця. І це дуже-дуже все непросто, але ми погоджуємося. Ми ніколи не висаджуємо тварин. Навіть у нас була недавно одна евакуація, ми мали забрати жінку, її маму лежачу, поранену, і 3 собак. А вон он. Дружківка. Разом з хлопцями з Білого Янгола евакуювали 2 жінок, 1 лежачу, також 2 собачок. Ми грузили цих собак, 2 загрузили, а 3 втекла. То от наша команда поїде шукати ту 3-ю собаку по Дружківці, щоб привезти тій жінці. Бо вона дзвонить, плаче, каже, я зрадила свою собачку, вона там помре і все таке. Ми до цього відкриті, бо я вважаю, що це нормально. Це дійсно частина твоєї історії, це твоя домашня тварина. Але одна справа взяти кота чи котів, собак. Село – це ж багато свійських тварин, птахи. Що з ними? Відпускають? Курки, гуси, це оце все. А якщо ще вони коні, їх ріжуть, корови? морозять і вивозять теж. Тобто знаходять вихід. Курей возив колись, ми возили курей в собачих перевозках великих, живих. От жінка каже, слухай, у нас нічого немає, ми з Часового Яру. Каже, я не знаю, що ми будемо їсти через місяць. Як це ти їх не візьмеш? Я теж не візьму, ви що, кажу, ми стоїмо там, все бахкає. Добре, кажу, грузіть. Ми ще обов'язково згадаємо про те, як людям, які хочуть евакуюватися, комунікувати з тими людьми, які допомагають це зробити. Але, можливо, ви допоможете трішки інформацію, як з вами сконтактувати, з вашою командою. Можливо, нас будуть дивитися якраз ті, хто потребує такої евакуації і зацікавлений саме евакуюватися з тваринами. Як звернутися, чи це потрібно якісь через наші особливий соцмережі. Саме більш великий конект у нас відбувається через наші соцмережі. І через групи, місцеві групи. Є місцеві групи, ми там є, можна туди писати. Будь ласка, пишіть, звертайтесь, ми будемо відповідати. До найціннішого. Ситуації є, коли дітей примусово потрібно вивезти, а батьки категорично проти. Ви з такими стикалися, і що в таких випадках робити? Це дуже складні ситуації. Складні вони в тому, що може приїхати поліція, примусово вивезти дитину з мамою, умовно в Краматорськ, а мама з дитиною через 2 дні повернеться назад. Такого дуже багато. Ось. Знов таки проблема
в тому, що важко знайти собі житло, важко знайти місце. І в силу того, що переселенців дуже багато, державний апарат, він перевантажений в цьому. Ну, де поселити цих всіх людей? Звісно, є якісь шелтери, але люди не хочуть шелтери. Вони тимчасові, насправді. Вони тимчасові, і це з дітьми це некомфортно. От ми евакуювали одну маму з Константинівки, в неї 3 дітей і молодшому півроку. І її в шелтер. Вона каже, ну як? Ну він плаче вночі. Купа людей, там якийсь спортзал чи що. Йому треба їсти часто. Ну, це незручно. Ми знайшли їй інше житло, і вона в нормальних умовах зараз. А маломобільні люди, і чи знаєте ви одразу, куди їх везете, особливо люди, які потребують медичної допомоги? Домовляєтесь з якимись організаціями, з закладами? Так, є ряд організацій. В принципі, ми все повивчали. Що в Україні є, ми до всіх звертаємося, ми комунікуємо з іншими фондами, організаціями. Ми всі переплітаємося один з одним, бо в цій роботі неможливо по-іншому. Є дуже класні у нас міжнародні ініціативи. От містечко Хансена, наприклад, на Київщині. Вони нам дуже допомогли. Вони дуже багато людей прийняли, і це саме люди похилого віку. І вони потрапляють якраз в такі умови. Вони, мабуть, жили в гірших там на Донбасі, чим вони потрапляють до них. Там дуже класний сервіс, там дуже класні умови, там їм дають окремий будиночок, вони там живуть, про них піклуються, лікарі, це пенсійний фонд, ці всі юридичні моменти до них приходять, а не вони бігають, шукають. Є ряд таких організацій, і державних, і міжнародних, де ми можемо цих людей похилого віку або маломобільних розмістити. Але знов-таки, там дуже рідко з'являються місця. Вони всі переповнені. Але все-таки в нас дуже багато прикладів, коли людей розміщають, і громади співпрацюють, наскільки я знаю, міжнародні фонди заходять, створюють якісь місця. Зрозуміло, вони теж не можуть бути або на постійно, або з можливістю там через 5 років або викупити житло, або орендувати його повноцінно. Але якщо маломобільні, то зазвичай це спеціалізовані центри. Якщо налагоджений зв'язок, якщо вдалося оформити туди людину, то, по суті, пощастило врятувати і ще й забезпечити їй майбутнє, де буде догляд і де будуть відповідні всі процедури. Такі ініціативи є. Їх багато, але, знов, таких недостатньо. Внутрішньо переміщених набагато більше евакуйованих. По-перше, от у нас з маломобільними дуже часто ми їх зразу веземо в лікарню. От людина після інсульта, ми там от чоловіка недавно евакуювали, після інсульта. Він нікого не має. Він не знає ні що, ні про що. Ми його питаємо, він не може відповісти, ми його веземо в лікарню. Йому треба надати медичну допомогу. В лікарні треба віддати належне краматорським лікарням. Мене не разу не відмовили, кого б ми туди не привозили. Вони беруть, лікують, людина стає на ноги, і потім знов-таки ми цю людину ведемо далі. І от намагаємося десь знайти для них місце. Коли є діти, вони десь живуть і дбають про своїх батьків, наприклад, якщо йдеться про літніх, маломобільних, вони телефонують, виходять на вас, у них є такі можливості, вони можуть це забезпечити. А що робити тим, хто самотній і, наприклад, вдома лежачі, яких треба ще знайти? Сусідів запитуєте, як ви їх знаходите, як з ними комунікуєте? Переважно звертаються, от як ви кажете, сусіди, військові. Вони дуже часто кажуть, там мужик, лежачий, там, чи жінка, хлопці, заберіть. Ось, хтось, добрих людей дуже багато. Отже, процес евакуації починається з того, що повідомляється про те, що цей процес оголошений, інформаційні кампанії розгортаються, людям розповідають, де збір, що взяти з собою, тобто без інформації не залишаються. Звісно, якщо діти, в яких батьки на територіях небезпечних, вони мають подбати, можуть це зробити, вийти на організації через соцмережі. Не забувайте про те, що шахраї теж можуть маскуватися під різні організації, але зазвичай ті, які є дуже відомі, в них є персональні сторінки, можна знайти, перевірити всю інформацію, і пам'ятати про те, що, звісно, виїзд – це все-таки найкращий варіант, коли над головою літають шахеди, десь вибухає, і ці вибухи наближаються невпинно. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?». Сьогодні ми говоримо про евакуацію цивільних. І час говорити про те, а що відбувається далі. Людей привозять в якісь транзитні пункти, де вони недовго, там кілька днів можуть перебувати. Людей привозять потім, можливо, після цих транзитних пунктів до пунктів тимчасового перебування. Там можна вже навіть до півроку бути. Є різні варіанти знову-таки, але поза тим, найчастіше, як ось цей процес відбувається від моменту вивезення
і до того, де людина потім знайде собі принаймні тимчасове житло? Тут варто зазначити, що у кожній громадській організації, у кожного волонтера, який цим займається, є своя інфраструктура. Я можу сказати за себе і сказати за деякі організації, яких я бачив, як у них влаштовано. От як ви сказали, є організація, наприклад, яка вивозить людей, і вона приймає, якщо це сім'я з дитиною, то вона приймає там на півроку. Щоб людина могла відійти, оговтатись і там знайти роботу, стати на ноги. Одним словом, є організації, які просто вивозять там до вокзалу, і все. От у них найбільше немає ресурсу. Зараз вже на 5-й рік війни трошки люди теж адаптувалися, і вже багато хто собі щось там підготував. Хтось уже заощадив, хтось уже щось десь будиночок придивився. А коли нам потрапляє людина, яка не має куди їхати, ми шукаємо для неї по нашим фондам, по нашим благодійним організаціям, куди її пристроїти. У мене є там, наприклад, містечко Хансена, є Очі-дім в Петрівському для сімей з дітьми. Ми привозимо туди. Вони там, починаючи з півроку, містечко Хансена – це взагалі безстрокове. Ти там можеш жити скільки тобі потрібно. Але ж кількість місць обмежена. Кількість місць обмежена, на жаль. Але воно постійно розбудовується. Там вже 3-е містечко зараз будується. А звідти потім виїжджають, якщо мають можливість? Хтось виїжджає, хтось помирає природньо, хтось, когось діти забирають, і звільняються міста, плюс нові добудовуються. Тобто моя інфраструктура мені дозволяє там взяти людину, розмістити її мінімум там на півроку, і щоб вона могла там стати на ноги. Ми також зараз почали співпрацювати з головами громад різних сіл, містечок. Виявляється, що дуже багато в наших селах є пустих закинутих будинків. Ось ми говоримо з ними, і з їхнього дозволу ми пропонуємо людям. Люди заїжджають, плюс є команда волонтерів, яка може там першочергово привести хоч в якийсь стан цей будинок, просто прибрати сміття і там попідмітати, приготувати хоч до заїзду. А там вже люди заїжджають і живуть. До речі, громади зацікавлені, тому що, по-перше, якщо з дітьми це освітня складова, школи поповнюються. І, до речі, шукають поближче якраз до шкіл такі будинки, які можуть запропонувати переселенцям. Плюс інтеграція. Це дуже важливий момент. Якщо сім'я, там, скажімо, інтегрується в життя громади, тоді і дуже багато інших можуть бути і пільг, і наданих можливостей. І сім'я може щось додати громаді. А от на початку ці транзитні центри, оскільки ви кажете, все одно опікуєтесь, принаймні, найперший час з тими сім'ями, які ви возите. Юридична, психологічна, фінансова допомога. Що держава надає таким людям? От, наприклад, є такий шелтер великий в Лозовій. Да? Це такий опорний пункт всього Донбасу. Там людина може переночувати, її погодують, їй надають юридичну допомогу. Вона там оформлює всі ці ВПО прямо там на місці. Вона там отримує білет, куди їй далі Це на Харківщині, так? Да. Тобто вона там отримує повний комплекс послуг. І, як на мій погляд, дуже непогано. Звісно, можна придратися до чогось. Там щось не так сказали, щось не так. Це зона бойових дій, там теж доволі гаряче, але, на мій погляд, держава там дуже круто все зробила. А щодо житла, яким цікавляться ті, хто виїхав? Зазвичай переживають, чи воно ціле, чи можна якусь компенсацію отримати. Але я знаю точно, що представники державні не можуть поїхати, якщо там бойові дії, і перевірити елементарно житло, не кажуть вже потім про компенсацію. Але загалом в цьому напрямку, що ви знаєте, бо люди дуже активно цікавляться в соцмережах цим питанням. Дійсно тяжко. Зона бойових дій, як потрапити? У нас були такі кейси, що ми просили військових, вони дроном летіли, робили обльот, ми давали це відео власникам, і вони на основі цього відео отримували сертифікати на компенсацію. Це дуже важливий момент, насправді. Але дуже багато, знов-таки, очільників міст, наприклад, місто Часів Яр, ми дуже сильно комунікуємо, бо ми співпрацюємо разом, то вони самі роблять, теж шукають можливості. Мер міста, він дуже-дуже багато вони допомагають людям самі в отриманні цих сертифікатів. Вони особисто домовляються, якось ці обльоти роблять і
Люди цікавляться, звісно, ну всі хочуть отримати. Ну, що в наших силах робимо, але ми не можемо робити все. Це не наш профіль, там десь, якщо у нас є можливість, там є наші знайомі пілоти в тому секторі, то ми можемо попросити. Ну, це такі поодинокі випадки. Взагалі, люди, цікавляться. Те, що їхній будинок буде зруйнований, от, наприклад, ті, що виїжджають з Дружківки, це вони вже розуміють 100%. А є такі, що ризикують і самі їдуть і знімають підтвердження? Вони не доїдуть. Все, вони вже не доїдуть. Ну, це дуже небезпечно. Вони вже не зможуть потрапити. До речі, про житло – це один з факторів, який турбує, напевно, чи не найбільше. Ось я виїду з небезпечного міста, селище, а куди я приїду? Військова, вочевидь, з ніком або позивним Black Mary пише, точніше запитує у користувачів однієї з соцмереж, хто поїхав з прифронтових міст в безпечніший регіон і отримав шок, від якого захотіли одразу додому. І люди реагують на її допис. Один із користувачів пише, я вже не витримую, не можу знайти дім, або не здаємо людям з Донбасу, або будинки по 50 тисяч і так далі. Щоправда, є інший коментар. Ми знайшли дім в Одесі. За українську тут не хейтять, місто гарне, море лікує, мені тут спокійно. Так, зараз тут дуже небезпечно, з огляду на ситуацію останнім часом, так, з ударами по Одещині і Одесі. Але все відносно. Ще один з коментарів, це вже про Харків. Виїхали на рік з Харкова у Львів, купу грошей витратили на оренду, змінили 3 квартири, так і не пристосувалися, повернулися у рідне місто. І знову теж про Харків. Виїжджали з Харкова до Києва, жили 7 місяців, повернулися до Харкова, у Києві не було світла, по 20 годин на добу, а в Харкові не вимикали, а якщо й вимикали, то по 4 години. Повернулися в рідний Харків, там краще. Ось так. Так, є такі кейси, у кожного історія різна. Дивіться, війна – це дуже травматична подія. І кожна людина, вона сприймає це по-різному. От хтось, в мене є там люди, яких я вивозив, вже пройшло там 3 роки, да? Але вона, ця бабуся, вона сидить і до сих пір плаче, сумує за домом. І от ця травма, вона вимірюється не самою величиною травми, а здатністю людини пережити це. І от цим людям, я думаю, вони просто хочуть додому. Їм просто, у них немає сил. Немає сил пережити цей від'їзд, цю розлуку зі своїм будинком, зі своїм домом, зі своєю історією. Знаєте, найгірше, ось я просто щойно пригадав, колись мав розмову з директором Центру вивчення окупації, він сам з Маріуполя. І що мене вразило, коли людям доводилося повертатися в окупацію. Тобто виїжджати з окупованих населених пунктів і через те, що вони не змогли якось облаштувати свій побут десь, скажімо так, в тилу, вони поверталися в окупацію. Це не масові, звичайно, такі випадки. Свій погляд вам скажу. Я приїхав на Донбас у 24-му році. От я був налаштований на тих людей, що вони всі ждуни, що це всі там проросійські. І от з таким наративом я приїхав. От такий в мене був інфоклімат, де я жив. І потім почав жити серед них. І зараз я вам скажу, що це класні люди. Це дуже хороші люди. Там дуже багато класних, щирих українців. Дуже багато патріотично налаштованих людей. І оця проблема, вона дійсно існує в нашій країні. Оце трошки розділення схід і захід. От люди, які поїхали з Харкова у Львів, я розумію, наскільки їм там було непросто. І багато є серед них також і от тих, що дійсно їм не треба здавати квартиру, які там будуть робити нехороші речі. Я думаю, що тут ми всі маємо йти один одному назустріч, робити кроки. У кожної людини є вибір, вона робить його залежно від того, в яких умовах вона перебуває, що вона для себе вирішує, від чого вона відштовхується. Я до того, що насправді ми всі різні, в різних містах, в різних Абсолютно. куточках. Але загроза, якщо вона очевидна, вона все-таки змушує людину подумати про те, щоб врятувати життя своє, своїх рідних, своїх дітей, своїх батьків. Так, і люди, які з Донбасу йдуть, все-таки ми маємо розуміти, що їм гірше трошки, ніж нам. Вони залишили все. Це нам тяжко це зрозуміти, але їм болить це. І тут ще ж варто згадати про те, що вони теж їдуть у середовище, яке вважають, можливо, вороже їх сприйматиме через оці або наративи, або фейки, або та ІПСО-кампанія, яка розгорталася роками, десятиліттями, насправді, Так, Російської Федерації. так. Все це ще дає свої плоди, але принаймні мені хочеться сподіватися, що ми рухаємося у правильному напрямку.
Повертаючись до шляху евакуації, до того, як все відбувається, евакуйованих забирають екіпажі, волонтерів, поліцейських, доправляють до транзитних центрів або шелтерів. Там надається перша допомога, і люди можуть загалом отримати юридичну, фінансову, будь-яку іншу психологічну, медичну допомогу. Для тих, хто не має куди їхати, організовують проживання в місцях компактного проживання. Там забезпечують умови для відпочинку, гаряче харчування, необхідні гігієнічні засоби, але це на перший час. Далі, звісно, залежно від того, наскільки є можливості у волонтерів або комунікація з громадами, або організаціями, людей вже перевозять до тих місць, де вони можуть принаймні перший час точно забезпечити собі проживання, ну і далі знайти роботу, знайти, можливо, краще житло, влаштувати дітей до садочка, до школи. Якщо йдеться про компенсацію, то один із варіантів, як дізнатися про те, в якому стані житло, це, можливо, через тих таких волонтерів, через військових, за допомогою дрона, який здійснює обліт на певній території, дізнатися, в якому стані житло. І ці, можливо, фото-відеодокази стануть можливістю для того, щоб отримати сертифікат від держави на компенсацію за втрачене житло. Але це не поширена практика, насправді. Дуже складно зробити це, коли бойові дії, і зазвичай дуже багато зруйнованого житла, яке просто елементарно не можна перевірити, в якому воно стані. Тому тут лише залишається чекати, коли або деокупують територію, або там перестануть бути активні бойові дії, і можна буде зробити якийсь певний огляд. Хочу додати, що у кожної громади є своя гаряча лінія, де людина може отримати повну юридичну консультацію, як їй отримати цей сертифікат. І тримайте контакт з місцевими адміністраціями військовими, які так само можуть допомогти у цьому. Тепер про тих, хто займається евакуацією. Передусім, я чую волонтери, поліцейські. Хто конкретно займається, як визначаються ці люди, ці бригади і напрямки, на яких вони працюють, де і хто вирішує, що ось тут буде 5 бригад, наприклад, чи як це відбувається практично? Є державні установи, у нас дуже героїчна поліція, є такий підрозділ «Білий Янгол». Це дуже потужні хлопці. Це справжні патріоти, які роблять свою роботу. Вони одні з тих, хто заїжджають до останнього, вони одні з тих, хто дуже сильно ризикують життям. Потім ДСНС теж дуже потужні хлопці. Вони теж евакуюють. На Донеччині вони евакуюють, їх не раз лупили дрони, і вони все одно їздять, вивозять людей. Є ряд організацій, якісь більші, якісь менші, і є просто волонтери. Просто волонтери, там, от команда волонтерів, там 3-4 людини, вони їздять, в них є якийсь транспорт, і вони їздять, евакуйовують. Ось так все побудовано. А як дії координуються, щоб не було хаосу? Ми, в принципі, всі є в одній групі. Координуємо свої дії з поліцією. Поліція завжди знає, хто заїхав, і інформує, там, каби, не каби. Ось. Але у кожного свої заявки. Бо у кожного своя якась ком'юніті є, і люди тобі пишуть, і ти там когось вивіз, потім він хоче, щоб ти там його родичі вивіз, ну і так уже в тебе це сарафанне радіо працює. То у кожного свої заявки, але, в принципі, така початкова координація, вона існує, і координує це все поліція. Поліцейські, вони по-своєму екіпіровані, підготовлені, ДСНС так само. А волонтери, їм потрібно проходити певне навчання? Чи це військові, які стають тими, хто евакуює людей? Ні, військових, може, десь є, але я не бачив серед волонтерів, прямо от серед евакуаційних команд військових. Військові допомагають дуже сильно нам. Дуже багато людей завдяки військовим врятовані. Немає якоїсь градації або якогось алгоритму державному, що має бути так, так і так. Це от є людина, і вона вирішила таку жертву покласти, і вона це робить. Якщо говорити про засоби, якими ви користуєтеся, починаючи від авто, бронювання, яке потрібно забезпечити, старлінки, які зв'язок забезпечують, перевірка, чи не заміновані поля, відстрілюватися теж чимось треба. Як безпека забезпечена? Буду говорити за свої команди. До певного часу ми евакуювали на звичайному бусі. Потім ми зрозуміли, що це вже дуже небезпечно. І якщо ми там готові ризикувати своїм життям, то ми не маємо права ризикувати життям тим, кого ми вивозимо. На основі цього ми продали великий бус і купили маленький броньований. У нас зараз є броньований транспорт. Потім у нас всі екіпіровані. У всіх є бронь, бронежилет, каска. У нас є зброя.
у нас офіційно ми оформили законно зброю на себе, 12-й калібр, збивати дрони. Купуємо патрони і відстрілюємося. Є сіткомети, є РЕП, слабенький, але краще, ніж ніякого. Є Starlink для зв'язку, бо зв'язок – це дуже важливо. Це все обладнано в машині. Машина також обладнана, декілька бронежилетів, вона завжди їздить з собою для дітей, щоб дитину одягнути. Ноші, медичний реанімаційний рюкзак, медик в нашій команді є. Ось. Ми вчимося постійно. Коли дружківка вже стала така дуже небезпечна, ми зрозуміли, яке наступне місто. І почали просто там проводити навчання, поки є можливість. Ми знаємо, де які підвали, ми знаємо, де можна сховати машину, ми знаємо, куди можна заїхати, куди виїхати, альтернативні шляхи, де лікарня, де стабілізаційний пункт. Це все треба знати для того, щоб в випадку якоїсь критичної ситуації був план Б, і якщо людина поранена, щоб ти міг її доставити в найближчий стабік. Я неодноразово чую про, їх називають унікальними операціями з порятунку людей, коли застосовуються наземні роботизовані комплекси. Наскільки це поширено, наскільки це помічно, чи мали ви справу з такими комплексами? Ми зараз плануємо придбати собі один такий. Але особисто в мене досвіду такого не було, але ми їздили в одну із топових бригад, в топовий підрозділ, до його керівника і проводили з ним розмови, вчилися, він нам розповідав. І на основі цього ми вирішили, що нам хоча б один такий треба спробувати придбати. Але знов-таки це, поки це дуже сира ідея. Тобто ми навіть хочемо його придбати, ми можливо не будемо використовувати відразу для перевезення людей, бо це дуже небезпечно. Можливо, ми будемо перевозити якісь інші речі, але хочемо спробувати в цьому рухатись. У перспективі. І ще щодо дронів, які виводять часто військових, щодо цивільних, доводилося застосовувати такий метод? Ні. Ми людям пояснювали, як іти телефоном, а дрон ми використовували дуже часто, нам військові допомагали, він робив обльот перед заїздом на предмет, чи є ждуни, ворожі дрони. До речі, про кооперацію з військовими ваші колеги, але, вочевидь, з іншого напряму, ось пишуть, разом з підрозділом «Білий Янгол», про який ми сьогодні теж з Вадима згадували, та 93-м батальйоном сил підтримки безпілотних систем вдало вивезли ще 3 місцевих і 1 загиблу. Це наша друга спільна евакуація під наглядом та контролем дронів. І ви згадали про 12-й калібр. Теж ваші колеги, вочевидь, пишуть, Покровський район, евакуація 5 цивільних ледве не закінчилася для нас бідою, але 12-й калібр і мисливські навички врятували екіпаж. Подяка, молодці. Так, це працює. Часто доводиться дрони збивати? Так. Збивати доводиться не часто, Відбиватися. а стріляти приходиться часто. Не завжди попадаємо. Так. Я думаю, що 2 із 3 евакуацій супроводжуються стрільбою. І все задля порятунку людей. Краще його збити, поки він далеко, чим він підлетить до тебе там і буде тебе бити. Евакуація сьогодні – це не просто переїзд, це шанс на нове життя, виборений завдяки мужності волонтерів, професіоналізму служби і новітнім технологіям. Пам'ятайте, що ваше життя є найвищою цінністю, а допомога поруч. Я подякую волонтеру і капелану Вадиму Гейку, який був сьогодні нашим гостем, з яким спілкувалася я, Олена Зелінченко, і Владиславу Красніцькому подякую за практичні кейси, якими він поділився сьогодні. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі та слухайте в ефірі Українського радіо. І бережіть себе.